передаємо 122-й одеській бригаді ТРО обладнання, про яке вони просили днями. Це тепловізор та тактичні біноклі. Це допомога від одеських підприємців. Місто надає суттєву допомогу нашим військовим в рамках профільних міських програм. Але процедура закупівлі за бюджетні кошти досить тривала. А ці оптичні прилади потрібні бригаді вже сьогодні. Дякую бізнесу за швидкий відгук на прохання оперативно надати біноклі.